У півдні біля військового арсеналу чергують патрульні. Вони регулюють рух. Немає зміни руху, немає стандарту, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Можливо, якісь навчання, нічого не можу сказати, не знаю. На територію арсеналу журналістів не пропускають. Підійдіть, будь ласка, на проїжджій часі, зараз будуть машини їхати, скажіть, будете заважати, без коментарів. Ці фото опублікував Генштаб. На території арсеналу об 11:43 загорілася суха трава. Площа 2 гектари. Вогонь перекинувся на боєприпаси, які мали утилізувати. Усього пролунало близько 10 вибухів, говорить начальник обласної поліції Юрій Педос. Буде проводитись відповідне розслідування відповідними службами і будуть розглядатися версії, як виникла пожежа на арсеналі. Пожежу локалізували за менш ніж 2 години, каже Педос. Місцевому населенню нічого не загрожує. Дітей зі шкіл та садочків вивезли автобусами додому, розповів голова Калинівської ОТГ Анатолій Шамалюк. За кількасот метрів від арсеналу 16 житлових будинків. Олег Музика перші вибухи, каже, почув близько 12:00. Всі тут на місці стоїмо. Що я, що жінка. Жінка дзвонить звідти, батьки дзвонять звідти, друзі дзвонять звідти. Машина поготові стоїть там до. За углом. Сім'я зараз в Калинівці. Жінка і дитина з школи забрали тут до батьків. А я просто жду. Речі зібрані. Ми не переживаємо. Все нормально. Говорити з кореспондентами Суспільного погодились не всі. Я ні, і вам не советую. Не болтайтесь тут під ногами, ребята. Чому сталося займання трави? Чи були не утилізовані боєприпаси під охороною? На ці питання має дати відповідь військова прокуратура. Брифінг керівника буде найближчим часом, розповіла речниця відомства Наталія Титель. Віталій Бондарєв, Івана Дзівінська, Володимир Черніков, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.